Як утримуватимуть багатоповерхівки Тернополя при відсутності води, тепла та електрики, говоритимемо із головою ради ОСББ Тернополя Сергієм Лупаком. Вітаю вас. Насамперед хочемо почути, чи вже сформували алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Надзвичайна ситуація може трапитися з кожним окремо або навіть суцільно з будинком і всіма мережами. Якщо ми візьмемо по електропостачанню, ми вже з вами пережили і той період, коли певна частина населення і тернополян знаходиться без електроенергії. Як виходили з цих ситуацій? Фактично виходили, сиділи без електроенергії, можливо, і ви, хто мав свічки, хто мав фонарики. Є нас одне ОСББ, я знаю точно одне, яке має дизель-генератор і включало для того, щоб підзарядити засоби там передачі зв'язку. Добре, що є такий невеличкий графік, де люди можуть самі ознайомитися, коли буде відключення електроенергії. Період відключення чи період, коли ви знаєте, що в вашому будинку не має бути електроенергії, бажано не перебувати в ліфтах, відключити з себе вдома засоби, які споживають дуже велику кількість електроенергії, а також слідкувати, наприклад, за такими дорогими речами, як котли, бо фактично, коли електроенергію відключили, коли її можуть включити, може піти більше напруга і можуть ці засоби погоріти. І вони дуже дороговартості. Не варто, наприклад, зараз по електроенергії включати обігрівальні елементи, бо фактично, як ви бачите, всюди говорять, що треба нам зменшити кількість споживання електроенергії, щоб українці мали можливість теж нею скористатися, бо буде велика нагрузка, тому можливо і не хватити іншим. Але буде початок купального періоду. Це також трошки невеличкий плюс через те, що мешканці, які користуються центральним опаленням, вони також хочуть грітися, і вони включали себе в домівках обігрівачі, і це також йшла велика нагрузка на мережі і на загальну сітку України. Включається опалення, буде трошки менше споживання енергоносіїв. Щодо опалення, усі багатоквартирні будинки з представниками і ОСББ, з представниками управління житлово-комунального господарства та тепломереж обстежують на наявність ізоляції лежаків, які є в підвальних приміщеннях, а також чи забиті всі вікна, двері, закриті підвали. Чому це потрібно? Для того, якщо не буде циркуляції теплоносія по будинку, треба щоб система не замерзла в будинку. Багато хто на сайтах розміщає, що ми утепляємо цей блистящою штучкою, цим поролоном 1-2 мм, чи там до п'ятерки, чи 0,5. Це не утеплювач. Це просто так, як ти майку одів на голе тіло, вийшов на мороз. Наступна мережа в нас гаряче водопостачання. Якщо би щось, з гарячою водою трошки легше, бо через те, що як не буде постачатися в будинок, вона стече з системи, і система не повинна замерзнути, і буде нормально. По холодній воді, якщо не буде електроенергії, все одно водоканал не зможе постачати воду, воду, бо вони без електроенергії не зможуть забезпечити. Не буде електрики, не буде води. Не буде води. Тому кожен тернополянин, не тільки тернополяни, має мати в себе вдома в запасі не одну літру води. Вода, бажано, я кажу, щоб була як в помешканні, в квартирі, також, щоб вода була в підвальному приміщенні. Одежа якась хоча б, знаєте, елементарна, хай воно збоку лежить, воно нікому не помішає, але, можливо, колись знадобиться. По газу. Звісно, газ, якщо щось би трапиться, газовики перекривають, газ загально централізовано можна перекрити. А чи може трапитися ситуація, коли багатоповерхівка з певних причин буде непридатною для проживання? Це тільки тоді, коли буде прямий ракетний удар. Наприклад, ви перебуваєте в підвальному приміщенні, і раптом стається обвал, чи що, ви знаходитесь в темноті. Що ви можете робити? Значить, першочергово вам треба якось відкопатися, поки до вас доберуться. Значить, маєте мати, звісно, фонарик якийсь, щоб просвітитися, бо буде все, наприклад, темно. Далі мати чим відкопатися, тобто лопата якась має бути, відро металеве, має бути рукавиці, мають бути маски, респіратори мають бути. Тобто такі елементарні засоби, які можна купити в будь-якому господарському магазині, але що вони у вас завжди були в підвальному приміщенні. Чи необхідно мешканцям будинків подбати про різні засоби, щоб підзаряджувати свої пристрої? Звісно, кожен, я думаю, має повербанк, кожна квартира мусить бути. Має бути фонарик, має бути свічки декілька, бо дефіцит, я бачу, зараз в магазинах і навіть немає. А якісь генератори ОСББ купують? Генератори, що вам скажу про генератор? Генератор досить нормально вартує, якщо на 6,5 кВт вартує 40 тисяч гривень, а крім генератора треба паливомастильні матеріали. Приблизно споживає дизель-генератор від пів до літри за годину.
палива, тобто 40 гривень. З одним ОСББ, головою ОСББ Братібочик і 5А спілкувалися, вони планують купити собі дизель-генератор, також 6,5 кВт. І, як він розказує, кожен будинок заходить 3 фази. На одній фазі одна кількість споживачів, на другій фазі друга кількість, на третій третя кількість споживачів. Тобто розділено будинок пропорційно на 3 фази. І на кожній фазі є 40-45 абонентів. Вони порахували, якщо котел споживає 0,1 кВт, то на одну фазу йде 4,5 кВт, дизель-генератор 6,5 кВт. Вони хочуть собі зробити таку підключку, якщо би часом не було електроенергії тривалий час і були б сильні морози, вони дизель-генератор вмикають і під'єднують на одну годину одну фазу, де 40 з чимось абонентів, тоді через певний період другу фазу переєднують і на третю фазу, щоб співвласники мали можливість включити котли, якщо, звісно, газ буде. Це тоді добре, коли невеличкі будинки, коли є всі співвласники, наприклад, коли ви лишили вдома включений холодильник, і він споживає більше, ніж 0,1 кВт, то просто дизель-генератор буде вибивати, бо буде більше споживання, ніж він може видати фактично. Дякую вам за розмову. І нагадаю, ми спілкувалися з головою ради ОСББ Тернополя Сергієм Лупаком.